із новими тротуарами та якісним дорожнім покриттям. В Ужгороді вперше за 20 років капітально ремонтують вулицю Олександра Грибоєдова. Вже незабаром її буде не впізнати. У міській раді сподіваються, оновлений шлях значно розвантажить рух транспорту в Ужгороді. А ще доїзд до медичних закладів, які тут розташовані, покращиться. Взагалі вулиця Грибоєдова – це дуже важлива вулиця для нашого міста, адже тут знаходиться і пологовий будинок, і міська клінічна лікарня, і поліклініка міська, і лікарня національної поліції. Тому ще поряд – це вулиця Університетська, де також у нас навчається там тисячі студентів, великий житловий масив. І я не пам'ятаю, коли останній раз тут породився саме капітальний ремонт. Тому, звичайно, це важлива вулиця, і ми так крок за кроком будемо проводити до порядку всі вулиці в нашому місті, які потребують капітального ремонту. Водії та жителі цього мікрорайону задоволені, адже вулиця змінюється на очах і стає зручною для усіх. Звісно, позитивно, що зроблять тротуари, нормальну вулицю. Дороги робити треба, звісно. Менше треба на запчасті, гроші тратити. На ходовую, на все. Ця дія потрібна вже давно. Хто водій знає. Це закономірність, і інфраструктуру треба поновлювати, щоб до нас йшов і турист, і краще жилося всім. Окрім облаштування асфальтного покриття та тротуарів, тут замінили підземні комунікації. Завдяки новому водогону вдасться забезпечити стабільне водопостачання у мікрорайонах Кальварія, Бам, Червениця та значно зменшити втрати води. Ця вулиця потребувала, звичайно, ремонту, як багато інших вулиць у нашому місті, але ми вже підійшли комплексно до цього проєкту, замінили ділянку водопроводу. На всій вулиці це протяжність 600 метрів. Також замінили зливову каналізацію. Усі роботи тут завершать за декілька тижнів. Комунальники облаштують ще й зелені зони та нанесуть якісну дорожню розмітку.